В Одеській юракадемії вже другий рік поспіль проходить міжнародна науково-практична конференція «Державне бюро розслідувань. Досвід становлення». Цього разу провідний виш відвідав директор ДБР Роман Труба разом з керівниками управління інформаційно-аналітичної розвідки, управління оперативних розробок, патронатної служби, а також керівниками територіальних управлінь. Президент юракадемії Сергій Ківалов показав почесним гостям сучасну матеріально-технічну базу університету, навчальний кампус, найбільшу в Україні наукову бібліотеку. Керівництво Державного бюро розслідувань ознайомилися з особливостями підготовки високопрофесійних кадрів, яке здійснюється у стінах вишу. Також відвідали унікальний музей рідкісної книги, де зібрані справжні історичні пам'ятки, та найбільше гостей вразив тир і музей зброї. Речі, які тут є, на мій погляд, вони унікальні. І дуже важливо, щоб це бачили не лише студенти, і це було не лише для обмеженої кількості людей. Такими масштабними проектами повинна займатися в першу чергу держава, і це повинні на такі речі виділятися однозначно кошти. Багато речей, які сьогодні тут побачив, необхідно брати на замітку не лише навчальним закладам, але в тому числі і працівникам, або навіть, я би сказав, майбутньому навчальному закладу, який буде створений в Державному бюро розслідувань. Наприклад, в Львівському національному університеті немає змоги студенти проходити навчання, вивчати механізми, вивчати форми, а також вивчати способи для того, щоб в подальшому використовувати ті чи інші види зброї. В Одеській юридичній академії це є. І люди швидше підготовлені для застосування цих знань вже безпосередньо на практиці. Я сьогодні побачив, що на значній частині назви експонатів є прізвище, що це з колекції Сергія Васильовича. І я не помилюся, хоча Сергій Васильович не хвалився, але впевнений, що це, що ми сьогодні побачили, це було його ініціативою, це було його працею і його бажанням. Тот, хто пойде працювати правоохранительный орган, он должен знать материальную часть оружия, он должен уметь стрелять, он должен знать правила применения оружия. Мы готовим таких специалистов. В течение года будущие детективы, они занимаются именно этой работой у нас в стрелковом тире, специальная подготовка. Это связано и с применением оружия, это связано и с боевой подготовкой. То есть мы готовим настоящих специалистов для этой новой службы. И я рад, что сегодня мы нашли полное взаимопонимание с Государственным бюро расследований. На урочистому відкритті конференції відбулася історична подія. Одеська юридична академія та Державне бюро розслідувань підписали угоду про співпрацю. Тепер випускники закладу вищої освіти будуть працевлаштовуватися в один з найважливіших в Україні органів правоохоронної структури, а студенти проходитимуть практику. Я переконаний, що в побудові будь-яких інституцій, які є в нашій країні, основну роль відігрують – це людський фактор. Наполегливість, професійність свідчить про те, що структура буде працювати належним чином. Саме сьогодні я переконався в тому, що навчальний заклад Одеська юридична академія працює на високому професійному і державницькому рівні. І це фундамент і це основна заслуга президента вищого навчального закладу Сергія Васильовича Ківалова. На сьогоднішній день Одеська юридична академія входить в топ українських вузів. Це насправді є дуже високою оцінкою і дуже високою відзнакою. З моєї точки зору, те, що зроблено в Одеській юридичній академії, однозначно заслуговує на найвищу оцінку, заслуговує на те, щоб брати досвід, брати можливості, якісь, які вже запроваджені в регіонах, так, і використовувати це на центральному рівні, на рівні Державного бюро розслідувань, на рівні центральних органів виконавчої влади, тому що регіони – це насправді фундамент побудови державності України.
Сергій Васильович є основним ідеологом побудови, встановлення цього вузу, і він переживає про те, що тут відбувається щоденно, щосекунди, і він живе цим. І саме головне, от ми бачимо те, що є, це той результат, ці досягнення. Президент Одеської юракадемії вручив керівництву та працівникам Державного бюро розслідувань пам'ятні ювілейні медалі, випущені Національним банком до 20-річчя університету, а також унікальне видання авторства вчених юракадемії «Кримінальний кодекс в анекдотах». Це було дуже приємно з такими подарунками, буде в мене на робочому місці, на робочому столі. Не просто кодекс, а кодекс, з якого можна ще не тільки використовувати в практиці, а ще й посміятися, тому це дуже позитивно. Зазначимо, що у перехідних положеннях Конституції України була прописана передача функцій досудового розслідування від прокуратури спеціальному органу з повноваженнями проведення досудового розслідування. Однак відповідний закон про створення Державного бюро розслідувань був прийнятий тільки через 19 років після прийняття основного закону України. Потім ще 2 роки знадобилося для того, щоб дотримати всі юридичні процедури, провести конкурс на керівні посади, і ось нарешті робота Державного бюро розслідувань була запущена. Воно почало здійснювати правоохоронну діяльність. Усього за півроку було відкрито майже 12 тисяч проваджень. Розслідується більш ніж 8 тисяч справ. Скеровано до суду 1200 та оголошено майже 200 обвинувальних актів. Саме важливе, що при створенні Государственного бюро расследования другие правоохранительные органы, которые ведут следствие, орган досудебного следствия, не должны заниматься этой функцией. А у нас создавали десятки разных органов, и все хотят следствия, и все хотят заниматься этой работой. Нужно привести в соответствие с теми нормами Конституции, которые предусмотрены действующим законодательством. Для того, щоб робота новоствореного органу була ефективною, дуже необхідна всебічна наукова підтримка його діяльності. Одеська юракадемія співпрацює в науковому плані з Державним бюро розслідувань самого першого дня його існування. Вчені вишу входять до складу науково-консультаційної ради ДБР, беруть активну участь у підготовці наукових висновків за запитами бюро. Я дуже задоволений таким підходом, що є співпраця між теоретиками, тобто науковцями, і відповідно практичними співробітниками бюро, які безпосередньо знають роботу зсередини. На конференції підіймалися дійсно дуже важливі теми, що стосуються різних аспектів діяльності ДБР. Це і актуальні питання процесуальної діяльності, кваліфікації злочинів і особливо методики розслідування злочинів, різні кримінологічні аспекти. Також були доповіді, присвячені закордонному досвіду діяльності правоохоронних органів по протидії злочинності. Firstly, it's a privilege to be here. The first time I came to Ukraine was in 2015, and that was also to Odessa. So I did not think in 2015 that I would be coming back in 2019 in a position to advise such a new and important organization as SBI. And for that reason, I think the cooperation between SBI and the university is a very important thing, which should be encouraged by everybody, and EUAM would also encourage it. Зазначимо, що під час свого візиту директор Державного бюро розслідувань Роман Труба зустрівся з випускниками-магістрами та усіх запросив на роботу, сказавши, що двері ДБР для них завжди відкриті. Я чітко можу сказати, що створені всі умови для здобуття хорошої професійної освіти. Я впевнений, що ця освіта присутня в цих людей, які сьогодні отримали дипломи магістрів. Людина, яка створила, завжди буде прагнути, щоб його заклад був найкращий. І саме це і робить Сергій Васильович. Крім цього, очільник ДБР відповів на усі запитання, що цікавили студентів Одеської юракадемії, майбутніх працівників Державного бюро розслідувань.